На сцені «Файного Різдва» в надвір'ї виступив народний самодіяльний ансамбль пісні та танцю з незвичною для таких колективів назвою «Лісоруб з Рахівщини». Колектив відомий у краї своїми яскравими виступами, запальними танцями та піснями. Яскраві гуцульські костюми, вражаючі вокально-хореографічні та вокальні композиції у супроводі оркестру народних інструментів, майстерне виконання – все це створило незабутню та колоритну атмосферу для надвірнянців. Бажаємо, щоб в новому році завжди у вас всього було все найкраще, щоб в нас закінчилася війна і щоб ми було нам десь до колядовання і до всяких утіх на благо нашої вітчизни. Я вважаю, що фестиваль тим і багатий, що ми даємо можливість і нашим сусідам, яким також є свої традиції, свої звичаї, обряди, також ділитися враженнями тут, у надвірнянців, і вони бачили, що також саме в час новорічно-різдвяний свят, в час проведення фестивалю «Файне Різдво», ми стаємо свідками, коли кожен свій регіон, ті учасники цього фестивалю, саме презентують ті міста, які по-справжньому святкують, відзначають і прославляють новонародженого Христа. Фестиваль «Файне Різдво» тим унікальний, що мотивуючи і дбаючи про культуру, про обряди, про звичаї, період різдвяних свят, ми маємо саме кликати ті гурти, які вживу співають і дають можливість відчути насолоду Різдва. Колектив «Лісоруб» – неодноразовий лауреат міжнародних всеукраїнських фестивалів народної творчості, представляв своє мистецтво у багатьох містах України, зокрема Києві, Львові, Івано-Франківську, Коломиї, а також за кордоном у Словаччині, Угорщині, Румунії. Крім цього, колектив був учасником звітів Закарпаття в Національному палаці «Україна» місто Київ у 99-му, 2001-му, 2004-му роках. Є дипломантом першого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського у 2003 році та міжнародних гуцульських фестивалів у різних номінаціях. В нас сьогодні прибула хорова група ансамблю пісні танцю, бо ансамбль пісні танцю налічує близько 60 чоловік. Але сьогодні різдвяна програма у нас бере участь хорова група, це у нас кількість 25 чоловік. І ще в нашому колективі бере участь заслужений працівник культури України Василь Попович, директор музичної школи Великобичківської, який ми привезли ще дитячий колектив, який називається в нашому регіоні, зокрема у Великобичкові, «Баранки». Тобто, щоб ви розуміли, це дитячий вертеп, але своєрідна назва – місцева «Баранки». Дуже поважаємо культуру надвірнянщини, бо дуже гарно нас тисі приймають, ми співпрацюємо. Ми привезли лише сугубо колядки і сугубо різдвяну програму, бо тому що якщо б у повному складі, ми б могли дати і наші композиції гуцульські, і не лише гуцульські, тому що в нашому регіоні багатонаціональний. А сьогодні в зв'язку з тим, що на дворі виступаємо, та ми лише колядницьку програму. На районній сцені в рамках фестивалю «Файне Різдво» колектив запалив серця глядачів. Хоча на вулиці було дуже холодно, надвірнянці танцювали і співали разом з лісорубами.